Так, привет, ребята. Приїхав на рибалочку. Зараз буду пробувати ловити. Ось на таку приманку. Зараз покажу. Звісно, погода. Ось така приманочка. Чудова. Зараз покажу, як вона працює у воді. Ой. Погода, звісно, не дуже. Містами сніжок і дощ іде. Але на рибалку хочеться. Зараз покажу, як грає у воді. Приманочка прям. Вообще красота. Просто. Зараз буду кидати, попробуємо. Ось такий водойом. Класний. Величезний прям. Тут і щука, судак, і форелька водиться. Коротше, дуже багато, багато прям риби. Чересчур, мені кажеться. Один мінус – це дощ, і холод, мороз, і сніг, і все воно. Звісно, треба вже підготовлюватися до зимньої рибалки. Все це в мене є. Ну що, починаємо ловити тоді. Спостерігаємо і ловимо на таку приманку. Сьогодні, Саш, закидай. Пробуй. Пробуй. Thank you.
Это называется на большой воде. Сезон закрыт, да? Не, я просто думал, как ты видео назовешь. Или крайний выход на большую воду, да?